Майже 300 ударів пережили за добу Сумщина та Чернігівщина. Росіяни тероризують прикордоння цих регіонів безперервно. Детальніше про ситуацію на півночі розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами зараз наживо. Юлія, вітаю тебе. Тож, що тобі відомо про наслідки усіх цих атак? Вітаю, Олександре. Росіяни продовжують закидувати Сумщину кабами. За ніч 1,5 десятка бомб. Втім, їх майже в половину менше від попередньої доби. Але крім кабів, ворог не припиняє використовувати реактивні системи залпового вогню, міномети, артилерію, дрони. Тож загальна кількість ударів по наших територіях за минулу добу склала близько 2,5 сотень. У Писарівці Сумського району після удару керованої авіабомби отримали поранення 2 людини. Пошкоджено або зруйновано повністю 12 будинків. Село Олександрівка Охтирського району обстріляли з мінометів та скинули вибухівку з безпілотника. Там також постраждало житло мешканців та автомобіль. В Шосткінському районі були вибухи мінометних та артилерійських снарядів, зачепило об'єкт критичної інфраструктури та будинок. На Сумщині зараз триває евакуація з прикордонних громад, а також наразі введені обмеження на переміщення громадян в 20-кілометровій зоні вздовж державної межі. Таке рішення прийнято, бо зовсім поруч відбуваються бойові дії, ворог активізував діяльність диверсійно-розвідувальних груп. Тож, аби вберегти цивільних і не заважати військовим, пропускають лише тих, хто зареєстрований на цих територіях. На Чернігівщині також не припиняються обстріли. Тут під прицілом майже незмінно села Семенівської та Новгород-Сіверської громад. За добу прогреміло близько 70 вибухів. В селі Тимоновичі пошкоджений будинок. Студія. Юлю, дякую за інформацію про обстріли північно-східного прикордоння і про евакуацію звідти розповіла моя колега Юлія Зайцева.